В середу 21 травня в конференц-залі міськвиконкому обговорювали ставки податків та зборів, які наберуть чинності з 1 січня 2015 року. Заступник міського голови Олександр Ясинецький одразу наголосив, що великих змін порівняно з роком 2014 не очікується, і в більшості випадків ставки податків та зборів залишаться незмінними. Та й порешті затверджується не сума, а коефіцієнти у прив'язці до розміру мінімальної заробітної плати. Ви знаєте, що згідно податкового кодексу ми щорічно приймаємо на наступний рік місцеві податки і збори, і це прерогатива якраз міської ради, нам дав таке право податковий кодекс і обмежив нас декількома видами податків, які йдуть в міський бюджет. Тому, якщо немає заперечень і ви говорите про те, що ви ознайомились із пропозиціями, а пропозиції я маю вас поінформувати, що вони не відмінні від тих, які приймались в минулому році, в позаминулому році, в частині відсоткової ставки сплати оцих податків. Серед податків було затверджено ставки єдиного податку по видах підприємницької діяльності, що здійснюється на умовах спрощеної системи оподаткування. Для фізичних осіб-підприємців першої групи – 10%, другої групи – 20% від мінімальної заробітної плати. А також податок на нерухоме майно відмінний від земельної ділянки. На квартири від 120 до 240 метрів квадратних – 1%, понад 240 метрів квадратних – 2,7%. Для будинку площею від 250 до 500 метрів квадратних – 1%, понад 500 метрів квадратних – 2,7%. Також обговорювались розміри зборів. За місця для паркування транспортних засобів на майданчиках для платного паркування – 0,3% за 1 метр квадратний відведеної площі. Туристичного збору у розмірі 1% до вартості усього періоду проживання. Також обсудили ставки зборів за провадження торговельної діяльності. Була запропонована ставка на рівні 0,2 мінімальної заробітної плати. А ставки збору за провадження торгівлі нафтопродуктами та газом на автозаправках та заправних пунктах пропонувалася вдвічі вище – на рівні 0,4%. Торгівля валютними цінностями вимагає сплати збору на рівні 1,2 мінімальної заробітної плати. За використання гральних автоматів сплачуватимуть суми, що дорівнюють мінімальній заробітній платі. За кожен гральний жолоб, доріжку, кегельбану чи боулінгу будуть платити 2 мінімальних зарплати. Більярдні столи і інші гральні місця обійдуться у мінімальну заробітну платню кожен. Обговорювані ставки будуть подані на розгляд і затвердження Коростенської міської ради.